трактор робить коло пошани навколо ялинки. Але найкраще дивитися на живі ялини, які ростуть в парку. Тут тердла нема. Трошки відстали від львівських трендів. Черга би теж стояла. Цікаво, що я в Празі їв тут тердло, воно 35 крон коштує, ну 40 крон. Чому воно у нас 120 гривень, я не знаю. Подивимося Бельбювет. Це ми так перший раз оглядово, завтра вже щось можу розказати.
Самі бачите, погода гарна, зимова. Хоча потепліло, почала світлига, насправді ще гарно. Зайдемо трошки в парк. В парку то більше снігу. Это секретная информация. Я щось за швидкий темп взяв. Привик у Львові, що треба з високою швидкістю йти, щоб більше встигнути показати. А тут тільки вийшли, гоп-гоп, і вже треба помаліше ходити, щоб ви могли краще роздивитися. Вітер, чути, що вітер? Вітер холодний. Але нікуди не дінешся. Він є, і така погода буде найближчі кілька днів. Стільки людей ображає цей мій телефон в коментарях. Ні, ну багато хто не ображає, але є ті, що ображають. Таймер. Машина часу. В парку ще зима. Там далі в місті то відчувається відлига. Що багато що потануло, калюги вже стоять. Тут ще так, як має бути. Та ще раз всіх вітаю зі старим новим роком, який наближається. Сьогодні 13 січня. Ввечері святкується Новий рік за старим стилем. Завтра можна йти засівати.
Трактор теж хоче відзвітувати, попасти в кадр, що прибирав сніг.